Чимало дітей за роки існування клубу пройшли виховання у справжній школі мужності. Адже можна тільки уявити, які якості має мати дитина, щоб вийти у відкриті двері літака на висоті кількох тисяч метрів. Це і самодисципліна, і витримка, і відмінне здоров'я, теоретичні знання та практичні навички. Про рівень самовитримки та сміливості казати просто зайве. На теперішній час в клубі навчається більше 400 дітей. Діють гуртки авіатехніки та аеродинаміки, повітряної навігації, класи вивчення азбуки Морзе та парашутної підготовки. Як завжди, в середині вересня клуб відкрив свої двері усім бажаючим і набирає нових вихованців. За давньою традицією відсвяткували це оригінальною виставкою, де курсанти змогли показати, що вони не лише дужі та сміливі, але й веселі та співочі. Цьогоріч відкриття навчального року було особливо радісним, адже гостями на святі були друзі з Асоціації ветеранів війни і бойових дій, завдяки яким вперше за останні роки влітку школа сповна виконала план практичних вправ. Чималу допомогу надає і випускник клубу Костянтин Павлов. Щоб отримати щось добре, вкладатись треба теж відповідно щось добре. А що в нас є краще від наших дітей? Тому ми із задоволенням посприяли цьому чудовому заходу. Сподіваємось, всі дітки через все життя пронесуть любов до неба, спорту і перемоги над собою. Спеціальний репортаж про те, як криворізькі авіатори підкорювали київське небо, дивіться найближчим часом.